В стінах Смілянського виконавчого комітету відбулось урочисте відзначення талановитих учнів, спортсменів та їх наставників. Міський голова місію нагородження виконав особисто. Знаєте, з якої нагоди ми тут зібралися? Відзначити спортсменів року минулого, який пройшов, чи вірніше, другого півріччя. Я щиро дякую всьому тренерському складу, дякую спортивній школі, дякую будинку дитячої та юнацької творчості, всім тренерам, які доклали свою руку до виховання наших дітей, звичайно, батьків. Тому дякую всім батькам. Хочу привітати від управління освіти, молоді та спорту від себе особисто найкращих спортсменів нашого міста і, звичайно, тренерів. Дякую вам за ваші перемоги, за ваші успіхи, тому що ваша перемога – це перемога нашого міста. Це ще один крок до перемоги нашої України. Я зичу вам подальшому також успіхів. Як то кажуть, грайте, вигравайте і прославляйте наше рідне місто. В цьому році подали 32 клопотання, 32 провідних спортсмени міста. 15 із вас отримають стипендію міського голови, а решту отримують грошову винагороду з фонду Всеобучу. 15 хлопців і дівчат з найкращими результатами на змаганнях всеукраїнського і міжнародного рівнів стали стипендіатами міського голови. Вони сильні, витривалі, загартовані. За підготовку юних спортсменів-стипендіатів були фінансово відзначені і їх тренери. Також грамоти Смілянського міського виконавчого комітету та грошові сертифікати отримали решта 17 претендентів, переможців змагань різного рівня, які не потрапили у стипендіати. Подякували і їх наставник. Цього ж дня були відзначені стипендіати міського голови серед творчо обдарованих дітей. Їх у нас теж 15. Хочу щиро привітати вас, дітей, перш за все, з нагородами, які ми сьогодні будемо вручати. Хочу подякувати викладачам, тренерам, вихователям, які доклали своїх зусиль. Хочу подякувати батькам, які також прикладали зусилля для того, щоб діти зайняли почесні і достойні місця на обласному рівні, на українському рівні. Тому я щиро дякую вам всім, щиро вітаю дітей. Дякуємо, звичайно, Збройним силам України, що маємо змогу збиратися, тренуватися, що маємо змогу отримувати досягнення певні. Тому всім дякую, слава Україні! Я вітаю найталановитішу молодь нашого міста. Ви бачите, що з кожного разу в цьому залі збирається все більше і більше дітей. І це надзвичайно приємно, тому що цього разу ми привітаємо 37 найталановитіших дітей нашого міста, які посіли призові місця в обласних конкурсах, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Це конкурси різні, інтелектуальні і творчі. Я щиро дякую, в першу чергу, вам, діти, за ваші досягнення, за ваші успіхи, тому що ваша перемога – це перемога нашого всього міста. Я щиро дякую всім викладачам, тому що я знаю, що кожен з вас вкладає силу і душу в дітей. Дякую вам. Низький уклін за виховання дітей. Я щиро дякую батькам за таку талановиту і чудову молодь. Виховуємо далі справжніх патріотів. Слава Україні! Сертифікати на отримання стипендій були вручені 15 творчо обдарованим дітям та молоді за результативну участь у інтелектуальних конкурсах та конкурсах за ініціативи та підтримки Міністерства освіти і науки, культури, інформації тощо. Кожного наставника, який підготував стипендіата, відзначили грошовими сертифікатами. А так як творчо обдарованих дітей з гарними результатами набагато більше, то ще 22 юних смілянина отримали грамоти та одноразові грошові сертифікати. Були нагороджені і педагогічні працівники, художні керівники та тренери, які підготували цих переможців. Хлопці та дівчата були дуже раді такому відзначенню. Всі хотіли закарбувати цю мить на світлинах. Тож фотосесія на згадку з міським головою стала окремим моментом урочистостей.